Вітаю вас на каналі Бабусині квіточки і не тільки. А ми продовжимо наші екскурсії по садовому центру. Нещодавно я вам знімала відео про гібіскуси, про догляд за ними, розведення та розмноження. А хочу сьогодні вам розповісти ще й про будлею. Зараз перед вами гібіскус. Ви бачите, у нього трішки світле листячко. Це хлороз. Рослинка потребує підкормки залізом, якщо у вас таке буває. Не забувайте про це. Гібіскуси пізно прокидаються, інколи при сонячному промінні вони жовтіють, але в основному це недостатньо заліза у землі. І потрібно вводити додаткові підкормки. Я хочу вам розповісти зараз про будлею. Будлея – це багаторічний кущ, який формується в залежності від сподобань господині, чи це звичайний кущ робиться, чи штамбова деревинка, чи кому як подобається. Недаром будлею називають метеликовим садом, метеликовим деревом. Її дуже полюбляють метелики, їхній аромат їх приваблює, а коли сидять вони на дереві і злітають, коли підходиш до куща, то це незабутнє видовище. Я люблю цю рослину і з задоволенням би ще посадила. Розмножується прекрасно живцюванням, розподілом куща і насінням. Насіння дуже мілке, але можливо виростити на 3-4 рік в основному рослина зацвітає. Підкормки звичайні, у посадкову яму кидаємо побільше компосту і все добре. Я хочу вам сказати дякую, мої друзі, за те, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте, мій канал, своїми коментарями і словами підтримки. Ті, хто зайшов вперше на канал і сподобалося, залишайтеся, підписуйтеся. Буде багато цікавих і екскурсій, і інформації. А рідні, любі Україні, я бажаю скорішої перемоги над рашистами, миру, щастя і здоров'я українцям. Дякую за увагу. До зустрічі в майбутніх передачах.